Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу розказати про проблему, яка сталася із моїм трактором. Коли я купував його, при роботі двигуна був відчутний такий звук, свист. Такий якийсь відчутний він був. Як даєш більше газу, трошки він сильніший, коли глушиш трактора, то був відчутний він, що глушиться, наче як радіоволну на транзисторному прийомнику налаштовуєш, ну щось таке подібне. Осінню я попрацював на цим тракторцем, а коли весною заводити почав його, деколи почала світитись оця лампочка, індикація зарядки акумулятора. Не працював генератор. Я звернувся до хлопців про допомогу. Тут товариші, вони сказали, просто погазуй, дай більші обороти, і реле зарядки включиться і буде заражати. Так я і зробив. Погазував, спрацювало. Через деякий час знов так само стало, і я вже газував, додавав обороти, а реле зарядки не включалося. Я звернувся там на цю фірму, де купував цей трактор, придбав, місто Сарни, Рівненська область, і розказав хлопцям, Колі. Він зразу сказав, ага, я знаю, і без проблем. На другий день, хоч чоловік був зморений, уставший, і на другий день він мені відправив новою поштою отаке реле. Реле зарядки. Регулятор реле зарядки. І все, я забрав, без проблем. Що хочу сказати, що людина відправила безкоштовно. Хоча такий оригінальний коштує 2,5 тисячі гривень. А мені вони безкоштовно. Хочу подякувати ще раз хлопцям Колі і Славі за підтримку і допомогу з запчастинами в цьому тракторі. Ну, запчастини, що це я тільки це, вони і то безкоштовно дали. Відповідальні хлопці, є в них стоянка, продають трактори. Міні-трактори. Під відео я залишу посилання, номера телефонів. Ви можете з ними зв'язатись, кому цікаво. Отак і вирішилась моя проблема. Дякую всім своїм підписникам та гостям мого каналу за перегляд моїх відео, що ставите лайки, підтримку. Бажаю всім вам міцного здоров'я та мирного неба.